Журнал НВ. Сила зброї. Придбати за посиланням під відео. Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Власта Лазур. Є така організація Російський народний собор, і вона під керівництвом московського патріарха Кирила ухвалила наказ, чи так званий наказ, де російське вторгнення в Україну назвали священною війною і заявили, що вся територія сучасної України має увійти до зони виняткового впливу Росії. В УПЦ, те, що УПЦ МП, там ми називаємо, відмежувалися від цієї організації, але і від цієї заяви. Але що вона означає і яку роль відіграє в сучасній Росії і в російській церкві? Зараз ми будемо говорити. До нашого ефіру вже долучився Євстратій Зоря, митрополит Білоцерківський і заступник голови управління зовнішніх церковних зв'язків ПЦУ. Доброго дня. Доброго дня, вітаю вас, вітаю аудиторію. Скажіть, будь ласка, що це за організація така, Російський народний собор? Тому що, наскільки я розумію, якось формально ці всі документи цього собору не мають стосунку до РПЦ. Однак у роботі цього собору, як я подивилася, беруть участь безліч російських церковних ієрархів, там і пов'язаних з російською церквою громадських діячів. Тож, яку вагу мають ці документи і накази, які ухвалює Російський народний собор? Власне, це є громадська організація, але ця організація є заснована в першу чергу Російською православною церквою, і від самих початків Кирил Гундяєв, ще тоді керівник відділу зовнішніх церковних зв'язків Російської церкви, а з 2009 року російський патріарх відігравав і продовжує відігравати ключову роль. Він є головою цієї структури, яка за своїм призначенням має надавати ідеологічне обґрунтування позицій релігійної та навколо релігійної спільноти. Адже туди входять до складу і керівних органів, і до складу цієї організації входить не лише Російська Православна Церква, Московський Патріархат, але входять і інші так звані традиційні релігійні організації Росії, тому що там є фактично законодавче розподілення на традиційні і нетрадиційні. До традиційних включають Московський патріархат, декілька релігійних об'єднань мусульман Росії, релігійні об'єднання юдейські і буддистів. І ось ці чотири напрямки, вони всі представлені в цьому Всесвітньому Російському Народному Соборі, який діє ще з 90-х років, і, власне, це вже там 25-те чи якесь засідання цієї структури. І хоча формально ці накази є, власне, просто деклараціями громадського об'єднання, громадської організації, але враховуючи, що керівником цієї структури є Кирил Гундяєв, документи цієї організації публікуються, і, зокрема, і цей так званий наказ був опублікований на офіційних сайтах і в офіційних джерелах Московського патріархату. Тобто, де-факто, це є позиція, яка представляє Московську патріархію і інші основні релігійні організації Росії. І те, що в них вже фіксується визначення, яке сам Кирил Гундяєв давав декілька разів у своїх публічних промовах, що ця так звана спеціальна військова операція є священною війною, що метою цієї війни є фактично знищення суверенної державності України. В цьому документі зафіксовано думку, яка неодноразово звучала з вуст і російського керівництва, і самого кремлівського диктатора, що українського народу, української нації як унікальної окремої не існує, а що це є так званий субетнос великого російського народу, і інші речі, які є постулатами ідеології руского міра, очевидно, що це є публічне виправдання
схвалення і підтримання, і таке накачування всередині безпосередньо російського суспільства підтримки для продовження російської агресивної війни в Україні. Якщо на початках російської агресії, особливо там в 2014 році, всі звернули увагу, що на засіданні в Кремлі, де оголошувалася анексія Криму, Гундяєв не був присутній, а були присутні лише представники Московської патріархії. На початках Московська патріархія намагалася грати таку роль, ніби вона не є настільки повноцінно включена в російську ідеологічну машину і має якусь свою певну окрему думку. Тепер, особливо з появою цього документу, абсолютно видно публічно всім те, що ми розуміли від самого початку. Московська патріархія і інші великі офіційно діючі релігійні організації Російської Федерації – це не є релігійні центри у властивому значенні цього слова. Це є державні структури, які представляють державну кремлівську політику в релігійній сфері і надають релігійне обслуговування російській неонацистській доктрині руського міра, яка є базою для російської агресії, в першу чергу проти України, але не тільки проти України, бо там в цьому документі можна знайти випади загалом проти так званого колективного заходу і інші речі, які вкладаються в цю російську агресивну риторику і яка підтримує російські військові дії. Я лише додам, що там також і про, якщо про українців йдеться, то так само і про білорусів, що і білорусів, і українців варто визнати, як вони пишуть, субетно саме росіян. І додам те, що ви сказали, хто не бачив цього наказу. Там також йдеться про те, що війну в Україні вони назвали новим етапом національно-визвольної боротьби російського народу проти київського режиму, колективного заходу, і що поняття «руского міра», як вони пишуть, виходить, ну це виходить, цей «руський мір» виходить за межі нинішньої Російської Федерації, як вони пишуть, і за межі там великої історичної Росії. Тому такий досить, я би сказала, широкий документ. Ми звернули увагу, ми бачили, що Українська православна церква Московського патріархату відмежувалася від цього документу, і вони сказали, що вони не мають нічого з ним спільного і відмежовуються від ідеології «руского міра», і що давно вже цю позицію висловлював митрополит Онуфрій і так далі, і так далі. Скажіть, будь ласка, а чи є якийсь, або, можливо, в минулому, чи мав місце якийсь зв'язок УПЦ-МП із цим ось російським народним собором, який і видав ось цей документ? Ну, безперечно, тому що як складова частина Московського патріархату, митрополія цієї церкви тут в Україні була і продовжує бути інтегральною частиною системи Російської православної церкви. І тому представники в минулому брали участь в роботі цієї інституції неодноразово. А представники з України, пов'язані з Московським патріархатом, вони їздили туди, до Москви. Наприклад, на одному з засідань, здається, в 2006 році, нинішній митрополит Московського патріархату в Білій церкві Августин, який, до речі, офіційно продовжує бути головним військовим капеланом від Московського патріархату, і він цю посаду займає вже багато років, ледь не з часів Леоніда Даниловича Кучми. Так ось, він, митрополит Августин, там заявляв, що ми, як передовий загін, чекаємо наказу. Ми боремось. І чекаємо наказу. І ось те, що ви кажете, вони так заявляють, що вони нібито відмежовуються. Про що йдеться? Йдеться про опубліковану на офіційному сайті непідписану заяву від імені відділу зовнішніх церковних зв'язків. Тобто підпису, хто це заявляє, немає. Просто в заголовку, що це заява відділу зовнішніх церковних зв'язків без імен.
Тобто це не є власне позиція, рішення авторизоване церквою, тим якимось керівним органом. Ми знаємо багато прикладів того, як однією рукою вони щось пишуть, а іншою рукою вони від цього відмовляються. Хотів би звернути увагу, що в самій цій заяві йдеться про те, що нібито ще з травня 22-го року вони не належать до Російської Православної Церкви, але насправді це теж не так, і це встановлено релігієзнавчою експертизою, яка проводилася. Їхній статут, який нібито фіксує їхню незалежність, досі не оприлюднений, хоча це буквально 10 хвилин роботи, щоб їхній власний статут поширити на їхньому власному офіційному сайті. Від особисто митрополита Онуфрія, від керівних структур, таких як Священний Синод цієї релігійної організації, ніяких заяв поки що не було. Можливо, вони з'являться, тут важко сказати. Зрозуміло, що такі відверто фашистські, нацистські заяви за підписом Гундяєва, поширені офіційно через ресурси Російської Православної Церкви, вони викривають сутність Московського патріархату як структури загалом і, зокрема, в Україні, що це є структура, яка має ідеологічне спрямування, яка відтворює російську імперську ідеологію, тому що, власне, те, на чому ви наголосили, що з точки зору документів цього зібрання не існує ні української нації, ні білоруської нації, що це є субетноси. Це є російська імперська доктрина, яка існувала ще з часів Московського царства, яка впроваджувалася від Петра Романова, Катерини і надалі дуже жорстко і насильно підтримувалася, зокрема і через заборону, скажімо, української мови, книгодрукування, поширення української мови. В рамках саме цієї доктрини відбувалося переслідування, зокрема, нашого генія Тараса Григоровича Шевченка, саме за те, що він виступав активно за окремішність українського народу, унікальність його історії, мови, культури і так далі. І тому очевидно, що структурі, яка намагається подавати себе як українську, після таких заяв ще важче пояснювати, а чому вони, власне, надалі залишаються в підпорядкуванні юрисдикційному Російської Православної Церкви і на позір відмежовуючись, насправді вони продовжують бути включені в цю систему, в цю машину. Що їм має допомогти привести їхні слова, їхні публічні заяви до реальності, до того, щоб вони справді були вільні від Російської Православної Церкви, від цієї фашистської доктрини руського міра, це повне законодавче виключення підпорядкування будь-яких релігійних організацій в Україні російським релігійним центрам, таким як Московська Патріархія та іншим, які, зокрема, беруть участь у Всесвітньому Руському Народному Соборі. Такий закон в парламенті розглядається в першому читанні, він проголосований, підготовлений комітетом до другого читання і найкращим способом відмежуватися від цієї фашистської доктрини для митрополії, яку очолює Онуфрій Березовський, було би підтримати цей закон і заявити, що от справді ми не маємо жодного стосунку до Російської Православної Церкви, ми відмежовуємося від цього, ми не підпорядковані Російській Церкві, і ось закон про це свідчить. На жаль, вони роблять абсолютно протилежне. Заявляючи, що вони незалежні від Російської Церкви, вони всіляко перешкоджають тому, щоб такий закон був ухвалений, але оці заяви Всесвітнього Руського Народного Собору, вони лише є додатковим, дуже яскравим свідченням, чому потрібно зробити це, заборонити підлеглість релігійних організацій в Україні російським релігійним центрам і зробити це негайно, не зараз, а це треба було зробити ще вчора і ще рік тому. Треба було зробити для того, щоб захистити
наш духовний простір від російської агресії, так само, як ми захищаємо наш фізичний простір, нашу територію, наш інформаційний простір, економічний, дипломатичний і всі інші фронти. Я лише нагадаю, що цей законопроект про заборону релігійних організацій, які мають зв'язок з Москвою, його проголосували, мабуть, в першому читанні ще у жовтні, і його до сих пір не винесли до другого читання. Мені видається, я стежу за тим, що відбувається в українському парламенті, мені видається, це доволі болючий і непопулярний законопроект. Його дуже складно виносили до другого читання і винесли лише після того, коли голова Верховної Ради Руслан Стефанчук відкрито заявив, що немає голосів. І тоді опозиція його, що називається, почала штрихати і казати, ах, немає голосів, ну давайте виносьте і ми подивимося, є голоси чи немає. І тоді вони винесли. Тому, як я розумію, зараз поки що він на такій паузі, цей законопроект стоїть. Можливо, винесуть в найближчий час. Це потрібно робити, ну тому що, ну вибачте, а що має статися? Що має статися ще, щоб довести, що релігійні структури, які офіційно діють в Російській Федерації, це насправді не релігійні структури, а це підрозділи російського диктаторського режиму, які використовуються як інструменти для агресії, які виправдовують цю агресію, які спонукають до цієї агресії, які благословляють ці російські війська на всі ті злочини, дають їм відчуття, що вони роблять священну річ. Тобто офіційно сказано, що те, що зроблено з Маріуполем, те, що зроблено з Бучею, те, що зроблено з Авдіївкою, з Бахмутом, те, що робиться з нашими містами і селами фактично щодня, це є річ священна. І це є те, чого прагне російський народ. Ну, ви ж розумієте, чому... Ви ж розумієте, чому у Верховній Раді немає голосів? Тому що як під провладної партії президента, фракції, так там є уламки ОПЗЖ, які зараз допомагають слугам народу голосувати голоси є. Я це все прекрасно розумію, цю ситуацію, але насправді голоси є. Голоси є. І вся ця історія з першим читанням це довела. Тому що коли винесли в залу, голосів було достатньо із запасом. І тому це йдеться, якби не було голосів, не було би про що говорити. Але голоси насправді є. Немає волі тих, хто досі зважає на позицію російської церкви. А як ви думаєте, чому оцю таку різку риторику висловив у своєму наказі оцей російський народний собор? Ну вже б не скромнічали і не соромились би, вже б на рівні РПЦ щось таке впровадили і зачитували би там на кожній службі, в кожному соборі? Вони не можуть, тому що з 2017 року Московський патріарх не може зібрати архієрейський собор. Тому що фізично не можуть в Москву прибути ієрархи з України і з інших країн, які є поза межами Російської Федерації. А без їхньої участі зібрання такого собору є нелегітимним, тому що немає кворуму. І тому він хотів би зібрати і хотів би в минулому році, влітку, він проводив нараду архієреїв, зібрав російських архієреїв і там декілька архієреїв із закордоння, але фізично їх зібралося менше, ніж визначений статутом кворум для архієрейського собору Російської Церкви. І тому він просто не може зібрати легітимно таке зібрання. Якби він міг це зібрати, я абсолютно впевнений, що він би і через цей орган керівництва Російської Церкви провів би абсолютно в тому ж дусі рішення. І тому він використав інший майданчик, причому розширивши, тобто що це не тільки Російська Церква підтримує, це підтримують і мусульмани, буддисти, юдеї Російської Федерації, старообрядці, там інші громадські діячі. Ну, одним із керівників цієї структури є сумновідомий російський олігарх Малафеєв, який стояв за
агресію проти України ще в 13-14 році, який організовував разом з Гіркіним поїздку так званих дарів-волхвів, фальсифікованої реліквії, яку привозили буквально перед вторгненням взимку 13-го року, 14-го року, 13-го і 14-го року привозили до Києва і до Криму, і в охороні, так би мовити, в обозі цієї події приїздив Гіркін до Києва і до Криму, і потім Малафеєв був абсолютно повністю включений в організацію всіх цих подій, як в Криму, так і на Донбасі. Він є одним із заступників Гундяєва у Всемирному Руському Народному Соборі. Він, до речі, є також керівником, власником медіахолдингу «Царград», який в тому ж дусі вже роками поширює цю ідеологію руського міра. І все це, що написано в цьому документі, в наказі, це все роками і роками поширювалося через медійні можливості, і підспутно воно поширювалося і продовжує поширюватися в середовищі Московського патріархату, в тому числі в Україні. Тому що звідки беруться ці священники, які працюють навідниками російської зброї? Ну, є ж вже багато прикладів з доведенням українськими судами, тобто пройдений весь юридичний процес, доведено, що низка священнослужителів цієї структури займалися в тому числі наведенням безпосередньо російської зброї на територію, де вони знаходяться. Тобто вони працювали на вбивство, ну, зокрема, власних співгромадян і навіть, можливо, власних парафіян. Чому вони це роблять? А відповідь дуже проста, тому що вони вважають, що це є священний обов'язок. Допомагати Кремлю вбивати українців – це є священний обов'язок, так їм сказав Кирил Гундяєв. І вони цей священний обов'язок виконують, думаючи, що їх на ці всі вбивства благословляє Бог. І тому чого ще чекати? Додам наостанок, що деяких з них навіть на обмін віддавали в Росію. Дякую дуже. Євстратій Зоря, митрополит Білоцерківський, заступник голови управління зовнішніх церковних зв'язків ПЦУ. Ми обговорювали наказ Російського народного собору, який очолює митрополит Кирил, патріарх, точніше, Кирил Московський, де йдеться про те, що війна в Україні є священною. Далі у нас новини, а після новин ефір продовжать мої колеги. Залишайтеся на НВ. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.